Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. І сьогодні ми з вами говоримо про книгу, яку я читаю вже втретє, і це Бернгард Шлінк «Читець». Книга, яка насправді мене вразила з перших сторінок ще багато років тому, коли я її читала російською, і тому, коли я побачила, що у 2016 році вона вийшла у фоліо українською мовою, то я купила її не задумуючись. Щоправда, про український переклад я з вами поговорю в кінці відео, тому залишайтесь, тому що я не хочу псувати враження від самого твору думками про переклад і саме про ось це видання. Про що книга? Книга про історію людей, які пережили Другу світову війну, але не саме тих, які були у війську чи, можливо, пережили страхіття, а про їх дітей, про оте відносно втрачене покоління, яке звинувачує своїх батьків тільки в тому, що вони дозволяли існувати ось в тому світі зло, ненависть, знущання і просто жили поряд. А про те, як сприймає це покоління війну, як сприймає концтабори, як починаються перші процеси проти людей, які працювали в концтаборах, як вони проходять, про етичні норми права і багато іншого. Але все, що я сказала, це фактично така пронизана лінія. Тут не говорять про цих людей напряму, тут не розповідають про них емоційно. Тут є історія любові хлопчика і доволі дорослої жінки. Тут є історія жінки, яка мала свою таємницю і дуже її соромилася. І через те, що вона не захотіла викривати цієї таємниці, вона добровільно пішла на багато-багато років у в'язницю. Тут історія про те, що ми можемо пробачати, про те, як певні люди і певні моменти і, можливо, почуття впливають на всю нашу подальшу долю. І тут історія про багато поколінь. Направду, я знала, про що ця книга. Я відносно згадувала, як вона завершиться, але тим не менш, за 20 сторінок, напевно, до завершення я плакала, тому що, незважаючи на те, що одна з героїнь виявилася служницею есесівців, напевно, чи просто людиною, яка виконувала накази, але, тим не менш, вона настільки спокутувала ось ті гріхи, і вона настільки від безвиході туди пішла і працювала у концтаборі, що ти, мимоволі, дійсно задумуєшся про граню того добра-зла, і чи маємо право ми засуджувати, і, в принципі, що таке суд, і що таке людська мораль загалом. Для мене це, напевне, одна з найсильніших книг, яка якраз розказує про післявоєнні роки Німеччини. Я хотіла порадити цю книгу для Валейки, залишаю посилання на її канал, вона зараз їздить навколо світу з книгою, але, на жаль, вона вже Німеччину оглянула, тому якщо матиме бажання ще раз побувати в цій країні, я насправді щиро раджу, тому що, ну, книга, вона пробирає до мурашок. І насправді тут невеликий обсяг цього твору, але він так влучно написаний і піднімає такий пласт проблем, що ти захоплюєшся. До речі, ця книга перекладена на більш як 40 мов світу, вона екранізована, фільм отримав Оскара. І, чесно, ну, фільм я дивилася, він на мене не справив такого враження, як книга, але теж доволі непоганий. І наостанок я би хотіла сказати про переклад від фоліо, але тут є передісторія. Коли я хотіла писати гнівні пости у Фейсбуці про те, що мене як покупця обманули і дали якийсь поганий переклад, я почала гуглити, і виявляється, що ця книга виходила в Україні у 1995 році в видавництві «Основи», і перекладена вона саме була тоді і для них, і перекладач, в принципі, доволі відомий в Україні і теж має там багато нагород, тому, можливо, тут
тут просто неадаптований текст, ну, на рівні тому, як, в якому перекладали в 95-му році, тому що склепити повіки, ну, чи склепити, я навіть не знаю, де правильно наголос поставити, це жах-жах-жах. Тут, в принципі, дуже проста мова мала би бути автора, тут дуже багато односкладних речень, тому що книга написана фактично як щоденник, як роздуми одного з головних героїв, але вона перекладена так, що ти просто продираєшся через той сюжет. Ти не можеш зібрати себе докупи, ти чомусь все-таки переключаєшся на російську мову і шукаєш відповідники. Я не знаю німецької, тому я не можу стверджувати, що це переклад з російської, а не з німецької. Хоча я порівнювала, ну і насправді дуже близькі переклади. Але це, напевно, вперше на каналі я скажу страшну річ і пораджу читати цю книгу російською мовою. Ну, це, звісно, якщо ви не володієте німецькою, тому що насправді цей переклад мене страшенно розчарував, і я не впевнена, що саме от в цьому перекладі я прочитаю її ще раз. Однак книга дуже сильна, книга, я вважаю, must-read для людей, які люблять інтелектуальну літературу, тому раджу читець. І якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей!